Очільниця руху «Допоможи, аби ми теж допомогли на Закарпатті» Діана Чайке показує нашій знімальній групі шкільні рюкзаки, які будуть передані дітям із незаможних сімей. Минулого року під час акції руху під назвою «Сумка повна любові» допомогу у підготовці до навчання надали 50 закарпатським дітям. Цього року до акції поки долучилося небагато спонсорів, тому дотепер вдалося зібрати лише 20 наповнених рюкзаків, 10 з яких передала депутатка Європейського парламенту Андрея Бочкор. Проте кількість цьогорічних запитів на допомогу перевищує минулорічну, адже сім'ї і надалі перебувають у скрутному матеріальному становищі, а ціни піднялися в рази. Минулого року наша акція була дуже успішною. Ми прагнули допомогти дітям з бідних сімей підготуватися до нового навчального року. Це були не лише шкільні сумки, зошити та олівці, але й одяг та взуття. Тобто все, щоб дитина могла піти до школи. Так, загалом ми тоді допомогли 50 діткам. Цього року ситуація інша. Це сумно, адже ми не зможемо допомогти навіть тій кількості дітей, як минулого року. Наразі ми в змозі допомогти лише 20 сім'ям. Чому це так? Зрозуміло, що теперішня ситуація кардинально відрізняється від минулорічної. Життя для кожного стало складнішим. Проте я відчуваю певну пасивність. З цих 20 сумок, 10, які були вже укомплектовані, я отримала від пані Андреї Бочко. Вона і минулого року долучилася до нашої акції. Я вдячна їй за те, що цього року вона знову не забула про нас. Разом із пані Діаною ми навідалися до села Чома, де родина Яка виховує 3 своїх менших дітей. 2 найменших вже дуже чекали на шкільні сумки, тому відразу почали знайомитися із їх вмістом. Пластилін, фарби, гумка, пензлики, обкладинки, ручки та пенал. Фломастери, фарби, обкладинки, лінійки, кольоровий папір, зошит для малювання, щоденник, пенал та наклейки, та ще пластилін. Чому ти тішишся найбільше? Усьому. Дякуємо. Голова сім'ї пан Золтан дуже вдячний Діані за допомогу, адже він та його дружина – інваліди. Тому невеличкий сімейний бюджет не дозволяє їм закупити всі необхідні шкільні засоби для своїх дітей. Ми дуже вдячні пані Діані, що вона не забуває про нас та допомагає підготувати наших дітей до школи. На жаль, ми у такому становищі, що і я, і моя дружина – інваліди, і тому нам не вистачає коштів на все. Але пані Діана завжди думає про нас і навіть на Різдво та Новий рік допомагає нам подарунками. Ми вдячні всім, хто долучився до цієї акції. А це вже село Балажер та сім'я Чорба. Вони виховують 5 діток. Діана намагається систематично допомагати цій родині. Тому разом із шкільними сумками діти отримали ще й кілька пар нового взуття. Інколи сім'ї самі зголошуються за допомогою. Але є і такі, кого рекомендують сусіди та знайомі. Оскільки більшість дітей потребує допомоги не лише у підготуванні шкільного набору, пані Діана просить небайдужих людей допомогти ще й одягом та взуттям, що знаходиться у придатному для використання стані. Якщо хтось бажає долучитися до нашої акції та допомогти бідним сім'ям, якщо у вас вдома є такі шкільні рюкзаки, зошити та інше шкільне приладдя, а також дитячий одяг та взуття, якими ви можете поділитися з іншими, то прошу зв'язатися зі мною, щоб разом ми допомогли якомога більшій кількості дітей нашого краю до початку нового навчального року. До 1 вересня ще залишилося кілька днів, тому і наші глядачі можуть долучитися та допомогти дітям з бідних родин підготуватися до початку нового шкільного року. Усю інформацію можна дізнатися від очільниці руху «Допоможи, аби ми теж допомогли на Закарпатті» Діани Чайке.